Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, це мій канал «Блог Разумовського». Також в мене є телеграм-канал, обов'язково на нього підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та поширюйте це відео. А я починаю. Почну з саміту. НАТО, там для нас прийшли позитивні новини. В комюніке всі країни-учасниці НАТО підписали, що Україна стане членом НАТО після утримання та виконання плану дій щодо членства в НАТО. Вперше за всю історію відносин України і НАТО взагалі є таке стверджувальне формулювання, ну і це однозначно плюс. Дуже великий мінус того, і про це сказав президент Зеленський, що нам чітко не вказали дати, пункти, які ми маємо виконувати. Просто огульно сказали, що Україна стане членом НАТО. Це круто, тому що раніше тільки Грузія так говорили, що Грузія стане членом НАТО, тепер говорять так і Україні. Але по факту ми не отримали дат відповідних там, що в 22-му році ми отримуємо план дій щодо членства НАТО і маємо там 5 років для виконання цього плану дій, а після цього ми маємо отримати саме вступ до НАТО, як до альянсу, до організації. Президент Зеленський зазначив, що він подякував, дякує всім державам, які підтримали таке комюніке, хоча, як зазначив міністр закордонних справ Кулєвич, це було нелегко, і українська дипломатія дуже важко для цього працювала. Ну, треба поблагодарити дійсно наші дипломатії, тому що спрацювали, але по факту, і Кулєба далі сказав, що треба вимагати, щоб чітко ми отримали там в 22-му році цей план дій щодо членства в НАТО, а далі просто виконали його по термінам, які там будуть вказані. До речі, Байден сказав, що Україна зможе стати членом НАТО, якщо поборить корупцію. Ну, бачите, Байден прив'язує наше членство до корупції, хоча і наші чиновники, і багато оглядачів, міжнародних експертів кажуть, що Україна давним-давно більш готова до вступу НАТО, їх, наприклад, ніж Болгарія, Румунія і інші країни, тому що, ну, навіть я бачив таку графіку, що десь там деякі країни Євросоюзу, які давним-давно вступили в НАТО, готові на 20%, і Україна зараз готова на 19%, яка навіть не має плану дій щодо членства в НАТО. Будемо мати надію на нашу дипломатію і однозначно треба працювати далі з нашими партнерами. Тим більше завтра вже практично історична подія. Це саміт Байдена і Путіна. Будемо чекати і однозначно його будемо обговорювати. Наступне питання. Партія ЄС Порошенка заявила бойкот, що вони більше не ходять на телеканал іншого олігарха, тому що Порошенка, ну, на мою думку, олігарх, інший олігарх Коломойського, 1+1. Я навіть хочу це зачитати, тому що є що зачитати, є про що поговорити. Так от, оголосили бойкот телеканалу 1+1, який вони назвали каналом Зеленського, Медведчука і Коломойського. Тобто Зеленського, бачите, приписали до Медведчука і Коломойського, тому що Медведчук дійсно має там якусь частину, але, ну, навряд чи він впливає на політику каналу, так як впливає саме Коломойський. І так, дослівно, фракція ЄС оголосила бойкот телеканалу 1+1 через маніпуляції, сексизм, поширення проросійських меседжів та медіакілерство. Так, деталі. Повідомляється, що нардепи висловили підтримку співголові фракції Ірині Геращенко після останнього ефіру програми «Право на владу». Програму від 10 червня вони назвали замовною інформаційною атакою на команду п'ятого президента Петра Порошенка, яка носить відверто проросійський характер і повторювала кремлівську пропаганду. За словами нардепа Марії Іонової, Геращенко в ефірі зазнала атаки не тільки як професіонал, а й як жінка і мати. Вона наголосила, що фракція бойкотуватиме 1+1 до моменту визнання ними власних помилок і публічних вибачень перед Іриною Геращенко. Іонова додала, що депутати готують звернення до відповідних органів. Нардеп Вікторія Сюмар заявила, що фракція звернеться до СБУ через те, що під час програми на 1+1 транслювали цитати і відео з російських телеканалів, де російські агенти принижували українських полонених. Я цю передачу «Право на владу» дивився практично повністю. Ну, я не бачив ніяких там цитат якихось про російських телеканалів. Можливо, я не додивився. Але я бачив чітко одне, що люди, які прийшли на цю програму, це в основному були військові люди, які воювали в АТО. І всі вони категорично не приймали Порошенка. Всі вони, ну так, ймовірно, як мені здалося, називали його зрадником. Просто хтось в лапках, хтось напряму, хтось огиду висловлював щодо Порошенка. А Геращенко намагалась всіх заговорити і кричала: давайте говорити про полонених, давайте говорити про полонених, давайте не про Порошенка. Тобто Геращенко намагалась там боротися, і однозначно це викликало конфлікти. Навіть там Мосейчук їй прямо говорила в очі, що вона бреже, тому що вона дійсно брехала. І я це підтверджую, і кожен глядач, який подивиться цю передачу на телеканалі 1+1, може це собі підтвердити. Те, що зараз робить Порошенко, це виглядає так. Знаєте, один олігарх не дозволяє своїм, ну, підлеглим партійцям з партії ПЕС ходити до іншого олігарха на телеканал 1+1.
плюс 1. Ну, як на мене, це абсолютно смішно. От дуже цікаво, чому партія ЄС, партія Порошенка, не бойкотує прямий канал, п'ятий канал Еспресо, який вчора, от буквально цілий день транслювали, вже люди сміються в Фейсбуці, як вони транслювали рейтинг, про який я вчора розповідав, що Порошенка нібито наздоганяє Зеленського, і тихенько всі промовчали про те, що цей рейтинг ще був створений, і взагалі було проведено це соціологічне дослідження раніше, ніж вийшли плівки Бігуса, ну і Медведчука. Вони транслюють рейтинг від 14 до 19 травня, який був зроблений. Сьогодні у нас 15 червня. Так чомусь вони не бойкотують той телеканал, який просто маніпулює даними і хоче показати, що Порошенко ще не на четвертому місці і взагалі його всі ненавидять в Україні. А що він другий? Він практично переміг Зеленського. А друга маніпуляція, яка вчора теж відбувалася, що в другому турі Порошенко практично наздогнав Зеленського, теж в рейтингу, який взагалі місячної давнини. Тому, ну, слухати партію Порошенка взагалі немає ніякої суті. Я взагалі думаю, що цей бойкот, який вони вийшли, висловили в Верховній Раді, це означає тільки одне, якось заговорити в цю критику, яка лунає зі всіх сторін, від всіх таборів. І націоналістів, і сходу, заходу, півдня, півночі, всюди люди, і люди взагалі, які слідкують за політикою, за новинами, критикують Порошенка за те, що він ймовірно торгував з Росією, що він ймовірно зрадив Україну, що він використовував військовополонених для свого піару, їх утримував в полоні, тому що йому було вигідно вивозити їх в відповідний момент. Ну, електроенергія, газ, крадіжка труби, яка й дозволила стати Медведчуку олігархом і створити оті всі проросійські ресурси. Це все вина Порошенка. І ці плівки, як на мене, абсолютно це все підтверджують. А ця спроба просто якось заговорити, якось дати привід для того, щоб люди перестали говорити про плівки Медведчука, які оприлюднив Бігос.Інфо. Тому що я інших, в принципі, взагалі ніяких можливостей і розуміння оцього бойкоту не маю. Тим більше, позбавляючи себе можливості ходити на телеканал 1+1, це означає тільки одне, що будуть просто вас, ну, бакланити цю партію ПЕС, так само, як бакланять і партію Медведчука, які теж відмовляються говорити про свого лідера Медведчука. І от це обвинувачення в тому, що цей телеканал Медведчука, ну там стільки говорять проти Медведчука, ну це означає тільки одне, що він дійсно не впливає на саму медійну складову цього телеканалу. Однозначно, ця передача, вона не повністю об'єктивна, але те, що Порошенко винен, ну, як на мене, це повністю доведений факт. І те, що люди, які прийшли на це шоу, говорили те, що вони думають і правду, і зараз на них писати якісь там кляузи в СБУ чи ще в якісь організації, це повна охінея і нічого з цього не буде. А цей бойкот, ну, не ходіть, будуть про вас говорити без вас. Буде вам ще гірше, і Порошенко в першу чергу. А потім вони десь в ресторані зустрінуться, один олігарх Порошенка, Коломойський, домовляться і знов не будуть критикувати один одного. Наступне питання. НАЗК сьогодні видало відповідне розпорядження про те, що призначення Вітренка на голову Нафтогазу, воно є, на їхню думку, незаконним і порушує антикорупційне законодавство нашої держави, тому що Вітренко, він був заступником міністра енергетики і міг впливати на позиції відповідні Нафтогазу. А по нашому закону про запобігання корупцію, людина, яка керувала якоюсь там, ну, міністерством, наприклад, не може потім працювати на протязі року в організації, на яку він міг мати вплив. І це означає, що нібито там заступник міністра Вітренко мав вплив на Нафтогаз. Ну, взагалі, всі ж кричать в нашій державі про реформу корпоративного права, то, в принципі, я думаю, що прямого впливу він не мав, але опосередковано однозначно міг впливати. Зараз його, ну, ці розпорядження про його призначення, напевно, мають скасувати, але буквально тільки що з'явилася інформація, що Міністерство юстиції звернеться до суду, тому що вважає, що Вітренко на посаді заступника міністра не міг мати впливу на Нафтогаз. Тобто це питання буде вирішувати суд. Ну, якщо тут елементарно це вирішується, якщо Вітренко на посаді заступника міністра видавав якісь розпорядчі рішення і вони впливали на роботу Нафтогазу, то це означає, що він дійсно не може бути керівником. Якщо таких рішень не було,
не було. Тоді це питання, ну, таке, для вирішення в суді, і ми однозначно цього дочекаємося і обговоримо. Наступне питання. Президент Зеленський виконав свою обіцянку і ветував закон, який мав посилити відповідальність за недостовірне декларування, але ми пам'ятаємо цю всю історію, що дві слуги народу, два депутата вставили туди правки, які просто, ну, знищили посилення відповідальності за недостовірне декларування і просто полегшили цю відповідальність. Я вже про це розповідав, хочете шукати на каналі, дивіться це відео. Саме основне, що Зеленський виконав свою обіцянку, ветував цей закон, і тепер цей закон в швидкому режимі має бути прийнятий Верховною Радою. Друге питання, сьогодні президент Зеленський говорив про деолігархізацію і говорив, що влада не буде говорити, як говорила в нас минула влада, як Порошенко кричав, що ми теж будемо боротися з олігархами, але нічого не зробив, тільки олігархів ставало все більше і більше, монополізованих цілих галузей ставало все більше і більше, а влада Зеленського каже, що ми зробимо так, що не буде олігархів, а буде великий бізнес. Ну, ми все всі цього чекаємо, хочемо це побачити однозначно. З вами був я, Дмитро Розумовський, сам з ним підписуйтесь на канал та будьте здорові.